На засіданні виконавчого комітету затвердили призначення стипендій провідним спортсменам «Сміли» та грошові винагороди їх тренерам на період із липня до грудня 2021 року. 22 липня цього року відбулося засідання комісії з визначення кандидатів на призначення стипендій провідним спортсменам міста «Сміла» та грошові винагороди їх тренерам. В комісії були розглянуті запропоновані кандидатури, матеріали нагородження і отримані всі грамоти і призи цими дітьми були розглянуті раніше, на попередньому засіданні. Комісія ухвалила рішення призначити стипендію провідним спортсменам. Це 15 дітей, 7 із них, які займаються олімпійськими видами спорту, 7 дітей, які займаються неолімпійськими видами спорту. І відповідно також до рішення комісії запропоновано 9 тренерам, які підготували цих переможців змагань різного рівня, призначити також грошову винагороду. Аналогічно проголосували і за рішення про призначення стипендій творчо обдарованим дітям і молоді та грошові винагороди їх творчим керівникам. Були розглянуті матеріали претендентів на нагородження і відповідно до квот, відповідно до положення про нагородження стипендіями, було визначено 15 претендентів. 12 із них – це діти, які займаються у закладах загальної середньої освіти, у позашкілі, і 3 претендента від культури. І так само були визначені претенденти на нагородження – це творчі керівники, які підготували цих переможців, у кількості 12 осіб. Відповідно, тепер всі діти-стипендіати будуть щомісячно впродовж півроку отримувати по 500 гривень, а їх творчі керівники та тренери отримують одноразово по 1000 гривень. Також у робочому порядку членам виконкому було схвалено програму з розробки концепції індустріального парку у Смілі на 2021-2024 роки. 28 липня 2021 року було прийнято рішення про затвердження заходів зі створення індустріального парку в місті Сміла. Цими заходами передбачений ряд етапів, і одним із них, ключовим, це прийняття рішення про створення такого індустріального парку і затвердження цієї концепції. Сама концепція – це програмний такий документ, який розробляється відповідними спеціалізованими організаціями, і процедура закупівлі такої послуги все рівно проходить через Прозору. За попередніми домовленостями ми вже знайшли таких, скажімо так, компаній, які роблять це дешевше, хоча суми дуже варіюються від 100 до 400 тисяч гривень. Але цей документ повинен бути обов'язково, він затверджується на сесії міської ради одним рішенням про створення і про затвердження концепції. Концепція складає з собою такий документ, в якому визначається, як буде функціонувати цей індустріальний парк, скільки робочих місць, можливо, буде створено, які види діяльності повинні, на які земельні ділянки. Тобто всі ці вимоги, вони визначені законом про індустріальні парки і повинен розроблятися цей документ відповідно до цих вимог. Наразі на засіданні виконкому програму економічного і соціального розвитку Сміли на 2022-2024 роки схвалили лише в проєкті. Адже наразі цей документ проходить стратегічну екологічну оцінку. Хочу ще зауважити такий момент, що ця програма, мабуть, перша, яка приймається після децентралізації. І сьогодні, якщо ви зайдете на сайт Держстатистики, немає тих вихідних даних для того, щоб можна було порівняти, що було по місту. І те, що ми маємо, скажімо, ту роботу, яку ми знайшли, ми можемо показати, які обсяги там, ну, ви побачите в першій частині цієї програми. Єдиними показниками – це та робота, яка в нас по програмах, це результати роботи наших управлінвідділ, комунальних підприємств і установ. Але все рівно можна якусь тенденцію відслідкувати, де був занепад і де був ріст. Доходи до міського бюджету для порівняння в 2019 році і в 2020 році, наприклад, якщо взяти власні надходження до міського бюджету, куди входить і ПДФО, і земельний податок, акцизний збір, і інші податки, то в 2020 році і в 2019 році ці показники рівні. А от трансферти в нас в 2020 році зменшилися в зв'язку з тим, що помінялося законодавство. От, також ми використовували кошти і фонду, Державного фонду регіонального розвитку по відповідних проєктах, і на субвенції на соціальні виплати, на всі заклади охорони здоров'я, освіти, тобто на всі галузі, які забезпечують життєдіяльність нашого міста.
Обговорюючи проект рішення про демонтаж дитячого майданчика, що розташовувався в центрі Сміли, було зазначено, всі конструкції об'єкта збережені. Він зараз демонтований, знаходиться на території комунального підприємства «Комунальник» на відповідальному зберіганні. Всі елементи, які будуть повторно використані в подальшому, знаходяться в них. Позитивно проголосували члени виконкому і за встановлення тарифів на платні медичні послуги, що буде надавати КНП «Смілянська міська поліклініка». Позиції комісії з питань тарифів, протокол номер 1 від 14.06.21, зауваження до тарифів відсутні, 114 послуг затверджуємо для Смілянської міської поліклініки. Ще двом смілянським багатоповерхівкам затвердили дозволи про відключення будинків від мереж централізованого опалення. Це будинки номер 22 та 56 по вулиці Богдана Хмельницького. Протокол комісії постійно діючої з розгляду питань щодо відключення споживачів централізованого опалення від 22.07.21 року. Рекомендовано відключити будинок. Згода співмешканців будинку ОСББ Богдана 56 наявна, просять відключити. Загальна заборгованість даного будинку за послуги теплопостачання на сьогоднішній момент складає 70 779 гривень, 33 абонента. Комунальне підприємство не заперечує про відключення. Після прийняття рішення буде повідомлено голові ОСББ, що будинок буде відключений після підписання договорів реструктуризації заборгованості. Саме згода мешканців будинку, точніше звернення, наявне, протокол комісії номер 5 від 03.08.21 року. Загальна заборгованість на сьогоднішній день 12 тисяч, 3 особових рахунку. Така сама ситуація. На завершення члени виконкому проголосували за затвердження ряду висновків органу опіку та піклування та надання визначеним маленьким смілянам статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та одній особі статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.